Влада США припиняє перельоти американських авіакомпаній в аеропорти Куби, залишивши рейси тільки в Гавану. Повідомили про це в Державному департаменті штатів, додавши, що запит подано держсекретарем. Таким чином, американське керівництво хоче позбавити кубинські компанії змоги заробляти на туристах, які приїздять зі Сполучених Штатів. Мовляв, капітал, який мандрівники лишають в країні, кубинська влада використовує задля фінансування репресивного режиму і підтримки Ніколаса Мадуро в Венесуелі. Тож, за наказом Держдеп, упродовж 45 днів американські авіакомпанії мають цілковито закрити перельоти до 9 аеропортів Куби.